Ялинкові ярмарки у Хмельницькому цього року починають працювати 15 грудня, розповідає заступниця начальника міського управління торгівлі Світлана Гаврилюк. На сьогоднішній день до нас надійшло 14 повідомлень від підприємців, які мають наміри здійснювати торгівлю ялинками. Для ялинкових ярмарків, каже Світлана Гаврилюк, як і торік, визначили 16 локацій. Їхні адреси ви зараз бачите на екрані. Під ранку ми побували на 8 із 16 визначених у Хмельницькому локацій, де мають розташовуватися ялинкові ярмарки. І не побачили жодного продавця та жодної натуральної ялинки. За словами Світлани Гаврилюк, підприємці починають торгівлю у строки, які зазначають у письмовому зверненні до міського голови з 15 до 31 грудня. У Хмельницькому в день відкриття почав продавати ялинки й сосни один підприємець у середмісті обласного центру. Приватний підприємець, який першим у Хмельницькому розпочав торгівлю натуральними ялинками, каже, він хмельничанин, привіз ялинки із Закарпаття. Спілкуватися на камеру, ще правда, він з нами не захотів. Не на камеру продавець розповідає, всі дерева з одного із закарпатських лісгоспів, ціни від 100 гривень, ялинки і сосни чіповані, а в нього є всі документи й дозволи на торгівлю. Світлана Гаврилюк каже, щоб отримати дозвіл на торгівлю, потрібно письмово звернутися до міського голови та сплатити за оренду торгового місця. За її словами, цього року плата збільшилася на 2 гривні за квадратний метр. З 1 грудня піднялась плата за квадратний метр, ці 2,50 за день торгівлі. Це в залежності від того, яку площу займає підприємець. За її словами, цього року вимоги до підприємців розширили. Цьогоріч додавалася ще одна вимога – наявність документа про вакцинацію. Ну, або ПЛР-тест, або довідка про одужання. Ми це поставили однією із умов, і підприємці про це знають. Підприємець Іван Гарабажі з Чернівецької області, який каже, щороку перед католицьким Різдвом приїздив із братом за 300 кілометрів з Вижницького району у Хмельницький торгувати смереками, телефоном розповідає. Ми приїжджали кожен рік вже більше 8 років, а цього року требують від нас сертифікат, і це дуже складно для нас, і так що ми вирішили, що не будемо більше їздити в Хмельницький, не вакциновані. Одному важко, така дорога далека. Нагадаю, ялинкові ярмарки в Хмельницькому діятимуть до 31 грудня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.